У відділах реєстрації актів цивільного стану громадян на запити фізичних і юридичних осіб замість звичних довідок про проведену реєстрацію видаватимуть витяги з державного реєстру. Порядок та інструкцію зведення цього реєстру повідомляють у Бердичівському міськвідділі РАЦ, затверджено відповідною постановою Кабінету міністрів України та наказом Міністерства юстиції України. З початку функціонування Державного реєстру актів цивільного стану громадян, тобто з 20 грудня 2008 року, на запити фізичних та юридичних осіб видаються такі витяги з Державного реєстру актів цивільного стану громадян. Витяг з реєстру про реєстрацію народження, про реєстрацію смерті, про реєстрацію шлюбу, про реєстрацію шлюбу щодо підтвердження дошлюбного прізвища, про реєстрацію розірвання шлюбу, про зміну імені, про внесення змін у зв'язку з усиновленням, про внесення до актового запису змін та доповнень, про реєстрацію встановлення батьківства. Раніше розмір плати за видачу довідки коливався від 17 до 20 гривень, в залежності від виду проведеної реєстрації. У випадку, якщо десь вимагали оригінал, потрібно було йти до РАЦу і знову платити за нову довідку. Нині, щоб отримати витяг з реєстру, треба сплатити 73 гривні. Його оригінал весь час зберігатиметься у замовника. У разі необхідності той зможе зробити потрібну кількість копій. На безоплатне отримання витягу з реєстру мають право суди, органи внутрішніх справ, органи прокуратури, нотаріуси, органи Служби безпеки України, адміністрації закладів охорони здоров'я, навчальних та інших дитячих закладів щодо реєстрації народження, які перебувають у цих закладах, особи, що звернулися для видачі витягу для отримання допомоги в зв'язку з народженням дитини, для отримання допомоги на поховання та про те, що реєстрація народження проведена відповідно до частини першої статті 135 Сімейного кодексу України. Фізична особа, яка досягла 16-річного віку, має право на отримання витягу з реєстру стосовно відомостей про себе та своїх родичів за умови пред'явлення паспорта і документів, що підтверджують родинні стосунки. Як фізична, так і юридична особи мають право звернутися до відділу РАЦ за отриманням витягу з реєстру незалежно від місця проживання та місця реєстрації акту цивільного стану. Витяг з реєстру, призначений для використання на території іншої держави, видається реєстратором за місцем зберігання відповідних книг реєстрації актів цивільного стану.